Укроп коштує 15 гривень. Огірочок 100 гривень. Це домашній костопільський огірок. Салата домашня 20 пучечок. Редісочка теж пучок 15 гривень. На розв'яз 50 гривень. Була вже 40-35, то пішла вверх. Торгівлі немає такої взагалі. Малий попит, так? Так, дуже малий попит. Руколки не бажаєте? Ні. Яйця подешевіли домашні. Взимку 90 були, а зараз 40. 90-100 були, а зараз 40 домашні. Але ж там м'ясо так і залишилось ціна. Зараз на даний час упали дуже яйця в ціні, бо все залишається в нас в Україні, все йдуть податки, видатки для нас. За кордон нікуди нічого не їде. Є попит на яйця? Є. Беруть люди яйця, є. Дуже. Бо ціна впала і попит пішов. Так? Бо лиш недавно навіть і 48, і 50, і 35, а зараз 30. Розливна олія 49-50 гривень, то така запечатана є 42 і 45 гривень. На ступінь дешевше виходить, розливна трошки дорожче. На рис і на гречку ціна впала, на цукор впала ціна. Нормальна зараз ціна, от гречка у мене 22 гривні, а раніше було і 60, і більше ціни були високі. Зелень купувала перший раз, але трошки дешевше, як у магазині, скажімо так. А ще якісь інші продукти, овочі там чи яйця? Ну, на яйця стала ціна трошечки менша, в межах 30, по 30 гривень. На базарі дешевше, в магазинах дорожче. На дикому трошки дешевше. На свинячому базарі трошки теж дешевше, ніж тут. А що сьогодні купили? Яблука, редиску. А редьку по скільки брали? Редьку брав по 55, хоча на дикого по 40. Ціни на м'ясо в цьому році дешевші, як в прошлому році. Лопатку можна взяти по 170-160, гарно. Карковина десь так само ціну приблизно. Тобто ціни на м'ясо хороші.